пане Олеже, продовжуємо нашу розмову про політику, але, власне, не про саму політику, а про роль політика, да, в житті держави. От давайте продовжимо і поговоримо про фінансову децентралізацію. Ви працювали членом бюджетного комітету Верховної Ради. Виграли від цієї реформи насамперед громади. Ну, саме більше виграло місто Суми, мій виборчий округ, бо бюджет міста Суми, якщо бюджет розвитку Мінаєва був там 35 мільйонів, і при бюджеті в мільярд гривень, тобто просто міська скарбниця була каса по видачі заробітної плати і по оплаті комунальних послуг. Все. Видатків розвитку не залишалось ніяких. Після проведення реформи в минулому році ми порахували десь приблизно 600 мільйонів гривень стало в бюджеті розвитку міста Суми і 3,5 мільярда гривень сам бюджет. Да, це стало можливим за рахунок того, що ми в державному бюджеті залишили лише видатки, які властиві держави. Це оборона, це державне управління, це здійснення дипломатичної діяльності. А всі кошти перейшли в місцеві бюджети. І наступний етап адміністративно-територіальної реформи – це якраз проведення зміни меж районів, збільшення районів укрупнення, зменшення функцій. Фактично в районах мають залишитись, в п'яти районах. От я написав закон про 5 районів Сумської області. Да. І там залишиться 10 людей, які будуть займатися виконанням функції префекта. Буде префект, який буде дивитися за прийняттям місцевими органами влади своїх рішень, щоб не суперечили закону і Конституції. І на цьому функція залишається. Вся влада буде у обраних людей особах, тих, які обрались в об'єднаних територіальних громадах, ті створили виконкоми. Все. Тобто держава залишила контрольно-наглядові функції, і місцеві бюджети відносно збільшились. І треба, щоб наступний склад Верховної Ради цю тенденцію зберіг. Наступність влади, да? От ви говорите, надзвичайно важливо, щоб наступний парламент не зробив кроку назад і не скасував те, що вже діє, вже працює і приносить реальні результати. От чому це важливо і чи вплине нова конфігурація парламенту на власне продовження реформи децентралізації? Сьогодні, до речі, була асоціація міст України в Сумській області, Сумське територіальне відділення, були мери всіх міст. І вони якраз обговорювали ті проблеми, які можуть виникнути у нас у зв'язку із зупинкою фінансової децентралізації. Це прямо вдарить, щоб сумчани розуміли, це прямо вдарить по міській скарбниці моментально. Тому що у центрального уряду перед державним бюджетом стоять великі виклики. В першу чергу це виклики, пов'язані з виплатою зовнішнього боргу. Нас чотири в цьому, у наступному, і там пік десь після 2021 року починає спадати виплати зовнішніх боргів. Це при тому, що ми не можемо мати доступ до дешевих кредитних ресурсів зараз Міжнародного валютного фонду через те, що Конституційний суд скасував статтю про незаконне збагачення, і фактично зараз МВФ в Україні не працює. От зараз для того, щоб збалансувати бюджет, уряд змушений позичати під 17%. Чому так? І під 8% валюти. Чому так дорого? Тому що після того, як з України пішов Міжнародний валютний фонд, вартість кредитів для України моментально збільшилась. Зупинити зараз обслуговування зовнішнього боргу ми не можемо. Зупинити фінансову децентралізацію і перестати надавати кошти в місцеві бюджети ми так само не можемо. Бо це для Сум нові дороги, бо це для Сум, наприклад, нові євродвори, нові тролейбуси, новий комунальний транспорт. І так по всій Україні. І у соблазн в уряду нового, який буде після виборів парламентських, залізти в кишеню місцевим бюджетам, як це колись залізла партія регіонів, коли до максимуму централізувала всі потоки, а те, що залишалося, в ручному режимі ділили. От зараз це ділиться в автоматичному режимі. Формульно ділиться медична субвенція, формульно ділиться освітня субвенція, формульно ділиться кошти між регіонами дорожнього фонду. Справедливо ділиться рента, яку ми, до речі, ввели, і тепер Сумщина отримує з кожного кубометру газу, з кожної тони нафти. Сумщина, внаслідок прийнятих законів нам, отримує фіксовану плату. Частина ренти йде в бюджет області, в бюджет тих громад, де ведеться видобуток нафти і газу. І на хвилиночку, по минулому року, це десь приблизно 200 мільйонів коштів додаткових регіон отримав. Суми, наприклад, отримали в цьому році 49 мільйонів гривень додаткових державних коштів на дороги, додаток до тих, які були закладені в місцевих бюджетах. От тендер буде.
От ми про це зараз говорили. І є велика небезпека того, що це можуть зупинити. І важливо, щоб ця тенденція була збережена. І це залежить в першу чергу від виборців. Угу. Тому от я би наголосив, що це от першочергова зараз проблема, яку мусять розв'язати в першу чергу політики під час підготовки проведення виборів. То вони мають задекларувати, що я виступаю за те, щоб фінансова децентралізація збережена була. Так, хай державний бюджет вирішує проблеми державного бюджету, які є саме за рахунок державних ресурсів. Не можна залазити в місцевий бюджет. Чому? Тому що вона працює всього 4 роки. Ця реформа, вона не може завершитися одномоментно. От ми натиснули кнопку в Верховній Раді, оп, упало в місто там додатковий мільярд, і зразу все вирішено. Тут мільярдом не вирішиш, тут 25 років ніхто нічого не робив. Єдине капіталовкладення, яке я пам'ятаю за всю історію Сум державного бюджету, тут у Сумах, це був мост на Роменський. Да. Це оцей шляхопровід з Роменської на 20 років перемоги. А саму 20 років перемоги ми тільки за кошти державного бюджету тільки в минулому році зробили. Вона ж була розбита, там їхати неможливо було рік тому. Зараз це просто автобан. І за 5-6 років ми реально зможемо місто Суми перетворити в європейське місто. З відремонтованими дорогами, з відремонтованими тротуарами, з новим комунальним транспортом. Це, звичайно, і компетенція міської влади, щоб вони ці гроші не пустили по вітру. Але рішення приймаються саме в Верховній Раді. Я зробив, працюючи в бюджетному комітеті, все, щоб коштів в місцевих бюджетах стало більше. Чи залишиться та тенденція? Це велике питання. Я знаю, що ви дуже плідно займались освітою, садками, школами і так далі. Тих ресурсів, які місто отримало внаслідок фінансової децентралізації, буде достатньо, щоб зробити ті перетворення, про які я кажу. І освіта тут займає ключове місце. Чому ключове? Тому що якщо тут не буде якісної освіти, якісного медичного обслуговування, то платники податків розвернуться, поїдуть кудись в інше місто. Тому що для них важливо, щоб діти отримували, для мене, я батько 3 дітей, мені важливо, щоб діти отримували якісну освіту. І сумські педагоги рівень освіти тримають дуже високий. У нас одні з найкращих результатів зовнішнього незалежного оцінювання тут в Сумській області і в Сумах, зокрема. Але це потребує вкладень з боку держави. Якщо міський бюджет десь економить на освіті, да, десь перекладає кошти більше там в євродвори, те, що виборці зразу можуть відчути, чи в ті самі тролейбуси, які вони зараз купують, то я собі взяв пріоритет і за останні 4 роки ці понадпланові фінансові ресурси, які мені вдалося залучити, вони були спрямовані саме в освіту. І це економія в кишені кожного батька і кожної мами, які водять своїх дітей в школи. Бо раніше все абсолютно робилося із кармана батьків. Криша потекла – батьки, вікна повипадали – батьки. Зараз майже в кожен навчальний заклад можна зайти, і ми побачимо, що за кошти державного бюджету і робились дахи, і робились утеплення. І нову українську школу. От ви зайдіть в перший клас. Перший клас нової української школи, яка на 100%, ну не на 100%, ідея 100% наша, фінансування десь відсотки на 80%, коштів державного бюджету. Ви побачите, який це перший клас. Це просто космос. Мікроскопи, глобуси. Кожна дитина сидить за однією партою. І так, якщо цю реформу не зупинить, за 12 років ми поміняємо повністю школу. От треба, щоб виборці розуміли, не велись там на заклики популістів, що можна зараз зайти в Верховну Раду, натиснути кнопку якусь, і все зразу з'явиться. Цього не буде. Ми медичну реформу будемо 5 років робити і реформували лише первинну ланку. Освітню реформу 12 років, бо кожен рік ми реформуємо саме один клас. Да? І от через 12 років у нас буде суто нова українська школа. Дорожнє господарство, дорожній фонд. Тільки 2 роки суми отримують 45 мільйонів в минулому році, 49 в цьому році. Там, я сподіваюся, більше отримують суми в наступному році. Але не можна цей дорожній фонд скасовувати, тому що фактично ми прийняли рішення вперше в історії України, де кошти від податків на пальне цільово залишили в дорожньому фонді. Все. І не можна туди залізти нікому вже. Бо таке рішення нашої Верховної Ради. З них не можна потягнути на армію, з них не можна потягнути на державне управління, з них не можна потягнути на обслуговування зовнішнього борга. Це табу. Це кошти виключно на дороги. І в наступному році державний фонд дорожній зростає на 30%. Це значить, що на 30% автоматично регіони отримують більше коштів, тому що він формульно розподіляється між територіями.
Оце називається реформа. Багато хто захоче зупинити цю децентралізацію. Бо це чітко вирішує велику кількість проблем на державному рівні для державних органів влади в першу чергу. Для адміністрації президента, для нового уряду. Але це вдарить по карманам місцевих бюджетів. От треба зробити все, і от всі кандидати мають поклястись, що вони зроблять все, щоб ця реформа не була зупинена, щоб ті перетворення позитивні, які в інфраструктурі міста Суми відбулися за останні 4 роки, щоб вони були тут збережені. Кілька днів тому у Станиці Луганській відбулося як перший крок до досягнення миру. Це від лінії зіткнення, від лінії розмежування відведені спочатку українські війська, а потім, я сподіваюся, російські, що це дійсно відведення було. В 2014 році Станиця Луганська і навіть більші міста, такі як Лисичанськ, Сєвєродонецьк, вони були окуповані фактично російськими військами і бандами місцевих терористів. За кожен квадратний метр цієї території зараз української заплачено життями українців, в тому числі сумчан, бо, на жаль, якраз там і сумчани загинули, зокрема, при штурмі Лисичанська. Тому ми дуже прискіпливо ставимося до того, що ми маємо комусь передавати якісь території. Фактично, я не вважаю, що відбулася зрада. Я тут щиро вірю в те, що президент Зеленський не припустився помилки. Але в мене є перестороги. Я хочу, щоб ми побачили, що там є двосторонній рух, що ми нічого просто так не віддаємо. Чесно сказати, те, що відбулося, воно Україні невигідне. Бо це реалізація Мінських угод, які ми фактично підписали під час невдалої для українців операції під Дебальцево. Тоді ми підписали другі Мінські угоди, і одним з пунктів це було розведення, розмежування військ саме в районі Станиці Луганської, і це більше вигідно тій владі, яка зараз є в Луганську, для того, щоб вона могла безперешкодно пропускати людей в Станицю Луганську, бо вони туди їздять на роботу, хоча й на роботу туди їздять, вони туди їздять за продуктами харчування, за тим, щоб отримати українську пенсію. І я так дуже обережно ставлюся до таких ініціатив. Я не вірю в те, що Росія зацікавлена в тому, щоб на українській землі був мир. Вони зацікавлені в тому, щоб на українській землі була напруга. Власне, і цей конфлікт вони придумали для того, щоб потім весь світ з ними домовлявся по питанню врегулювання ситуації в Україні. Вони хочуть знищити нашу державу. От я це кажу прямим текстом. Вони хочуть знищити нашу державу. Вони вважають територію України, за виключенням, можливо, там декілька галицьких областей, своєю історичною батьківщиною. Вони вважають, що Київ – це мать городів русських, і там має бути російська влада. Що мать городів русських – це правда, але не мать городів московських. Бо ми своя держава, у нас тисячолітні традиції, але вони хочуть нашу державу окупувати. Вони нас зараз перейшли в потужний наступ на інформаційному фронті, бо Медведчук, там, я не знаю, як пирожки гарячі скуповує українські телеканали. Фактично, диверсія Путіна через свого кума Медведчука, а Медведчук, очевидно, що може бути, до речі, в парламенті внаслідок виборів, які відбудуться 21 числа. І вони цю агресію продовжують. Тому примирення для нас важливо. Для нас важливо, щоб ми отримали своїх полонених. Але на прийнятних для України умовах, а не на таких, на яких, наприклад, Росія намагалась передати нам наших військовополонених моряків, які потрапили в полон, але з вимогою, щоб Україна їх засудила на території України. Своїх громадян, які виконували військовий обов'язок, які йшли в територіальних водах України, щоб Україна судила, за що? Це значить, але це визнати, що вони були визнати, на російській вони, території, да, визнати, що вони, що російська юрисдикція була права. Що Крим – це абсолютно ви праві, що Крим – це юрисдикція Російської Федерації, ми тоді фактично визнаємо. І от у президента Зеленського, очевидно, бракує дипломатичного досвіду в вирішенні цих питань. Треба дуже обережно робити заяви. От він бачить навколо себе одних ворогів. Да, можливо, там є не святі люди в його політичному, в таборі його політичних супротивників. Але точно там є фахівці, які не заробляють на гроші на військовополонених. Це точно є люди з великим досвідом діяльності на міжнародній арені. Тому інколи треба слухати їх, а не тільки своє найближче оточення. Бо, на мою думку,
міністр закордонних справ Клімкін дуже гідно в дусі виконання і досягнення національних інтересів України відповів Російській Федерації. І мав на те, до речі, повне законне право. Тому от така трохи несподівана реакція президента мене трохи збентежила. Він має об'єднувати навколо себе українців, особливо в такій справі, як протидія російській агресії. Ворог дуже підступний, ворог набагато сильніший, ніж ми. Ворог зараз повертається на міжнародну арену. Він зараз буде, вони будуть намагатися зняти з себе санкції. У них є для того можливості, що найнебезпечніше, у них є потужна п'ята колона тут, в Україні. І ця п'ята колона скоро може прийти опинитись в Верховній Раді. І вони, скриті сепаратисти, йдуть навіть на вибори і в мажоритарних округах. І цього дуже багато. І в Сумах, до речі, їхня підтримка дуже висока. Влада в Україні має об'єднати всіх задля досягнення наших національних інтересів. Тоді буде перемога України. Дякую і з вірою в перемогу. Дякую.